2000 ялинок в одного підприємця. Правоохоронці вилучили в чоловіка стільки дерев вартістю 260 тисяч гривень. Імпровізований склад той влаштував на території школи неподалік від міста Сєвєродонецьк. Упродовж кількох днів він звозив туди зелених красунь. На жодній ялинці не було спеціального чіпа, що свідчить про нелегальну діяльність. Наразі триває досудове розслідування справи. Якщо вину горе-бізнесмена доведуть, йому загрожує до 3 років ув'язнення за браконьєрство.